Так, ну ось є інформація в соцмережах, і зараз ми зможемо побачити фото цієї дитини, про яку ми розповідали, яка загубилася вчора. Його знайшли. Ось, подивіться, опублікували в соцмережах. Дитину знайшли, він загубився ще вчора ввечері. Вже тепер ця інформація підтверджена. Це офіційно вже навіть підтвердила і поліція Київщини. Нагадаю, що це сталося вчора ввечері на Київщині, в Поліському районі. Дитина гралася на подвір'ї, пропала десь о 4-й вечора. Вже о 21-й мама заявила про це в поліцію. Його шукали і кінологи, і авіапошуки були. Ну, слава Богу, що закінчилося все хеппі-ендом, якщо можна так назвати. Але ви подивіться просто на цю дитину. Цей бідненький хлопчик, він весь брудний, весь якийсь заляканий. Де його знайшли? Що там відбулося? Нам прокоментує поліція Київщини.